До 18 листопада Коломийщина – епіцентр вільної боротьби в Україні. До спортивної зали, що у Королівці, з'їхалися більше сотні спортсменів з усіх регіонів країни. Більше розкаже Григорій Шулеба, організатор змагань. Розпочали чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок до 20 років. Це перше у нас проходить. Організовуємо чемпіонат України завдяки нашим героям, Збройним силам України. Як вони там борються, так ми і стараємося боротися на нашій спортивній арені. Приймають в чемпіонаті України участь 120 учасників з усіх областей нашої України. Це є відбірковий етап на чемпіонат світу і Європи. Перший, другий номер, один їде на чемпіонат світу, другий їде на чемпіонат Європи. Це вже як вирішать у нашому міністерстві.